Але ще раз я хочу скинути такого колону, а отже, піднесів. Бо як ти не піднес, то я не буду піднесити. Але ти би знаєш, що це розбирали. Багато. Я то наші пінки. Стараємося шкуру брати, клуб пам'ятника, де. Тоді ні подорожчі у місті купити, а ми тут стьобом Орися, Маруся чекає. Туди поїхати. Я письменник, який писав про Остапа Вишнього.